Будівництво нового корпусу Тернівської школи дозволило перевести навчання в одну зміну для учнів 8 класів. Роками в закладі не вистачало навчальних приміщень. У межах програми «Велике будівництво» тут звели новий корпус. Велика актова зала, обладнаний кабінет інформатики, трудового навчання, класні адміністративні приміщення та просторі коридори. Так описує сучасні умови директорка опорного закладу загальної середньої освіти Олена Палінкаш. З 1 вересня цього року тут здобувають освіту 198 школярів початкової ланки.